людям на Катранівці більше нічого не залишається, як будувати ковчег. Адже тут що не дощ, то справжній потоп. А порятунок потопаючих – справа рук народного контролю. Це відео до редакції надіслали мешканці вулиці Калузької. Для місцевих така картина – давно звична річ, та від того не менш жахлива. Но наша улица вообще терпит бедствие всегда от воды. Та вода переливается через бордюр, она льется по траве. Здесь вот эти деревья залиты полностью водой, она течет прямо вот так вот. Справа в тому, що вулиця розташована в найнижчій точці Катранівки, або ж іншими словами – в ямі. Тож уся дощова вода зі сторони траси біжить прямісінько у двори людей. Смотри, вот вона пішла во двор туди. Как бы, да? Ну да, во двор. Когда идет дождь, сильная злива, то сверху идет вода в огороды, в погреба, даже и туалет. Бывает, что в туалете вода поднимается. Хоть берите, ставим мешки с этим песком, чтобы сюда не залила. Ливнева система не функционує. До того ж, немає навіть, бодай, бордюрів вздовж траси. Вода должна литься вдоль дороги или по дороге. Ну, никак не попадать в наш район. Люди звертались до всеможливих відомств та установ. Та як це часто буває, отримували лише формальні відписки і пусті обіцянки. Кожен рік ми пишемо письма і меру, і в райраду, і куди тільки ми не писали. Ми на очереді перші, потім п'ятий, потім знову перші, потім завтра зробимо. І так. Як виходити із ситуації і чи закінчиться протистояння людей зі стихією, народний контроль запитав у головному управлінні ЖКГ. Там журналістам розповіли, планують реконструкцію усієї ливневої системи по місту, в тому числі й на Катранівці. Хочемо пропонувати на розглядання депутатського корпусу на 2017 рік провести паспортизацію і інвентаризацію ливневої системи міста Кіровограда. Та додають, незалежно від результатів роботи з народними обранцями, мають намір вжити тимчасових заходів щодо катранівської проблеми вже зараз. Ми туди направимо наше комунальне підприємство, яке подивиться, що можна зробити зараз оперативно, для того, щоб людей на даний момент не підтаплювало. Ми триматимемо руку на пульсі подій. Анастасія Квятик, Станіслав Людько, «Народний контроль». Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.